Сцени містять миготіння, які можуть впливати на світлочутливих глядачів. Я довірю тобі увесь світ, Люба, якщо доведеш, що здатна управитися. Коли вийде Аркейн, нам погрожуватимуть. Байдуже, чи ми виграємо усі нагороди у світі, ми неминуче когось розгніваємо. Хто дуже любить якого-небудь персонажа в Аркейні, і вони захочуть нас убити. Мені подобається. Ага, але я все ще переживаю. Зараз 2-3 тижні до запуску, тож, можливо, я обманюю себе і все провалиться. Давайте ж подивимося трейлер нового анімаційного серіалу Riot Games. То що зараз, наче Різдво Ліги Легенд, типу? Так. Йоханий бабай! Трясся! Якщо воно хоча б наполовину таке хороше, як цей трейлер, здуріти. Часто виникає питання, як зробити щось добре? Як знати, чи воно добре? А якщо ви нічого не знаєте про героїв, про Лігу Легенд, все ще буде цікаво? Сподіваюся, ми досягли найбільшого успіху, щоб шанувальники Ліги Легенд пишалися, що вони частина цього. Джинкс зображена перед цим чудовим вітражем, який, ймовірно, колись був барвистим, веселим і щасливим. А тепер він знищений і розбитий. Той факт, що хтось хоче зробити годинну відеореакцію з найменших тизерів, які ми зробили, вражає. Давайте подивимося на цю анімацію поближче. Вони роблять подвоєння. Вони беруть модельку персонажа та копіюють її. Ствол тут, ствол тут, ствол тут. Це техніка, запозичена безпосередньо з 2D-анімації. Він розібрав кожен кадр і в більшості мав рацію. Її щелепа розтискається, коли вона розтуляє губи. Ну, я не можу уявити, скільки такого ще буде після того, як ми випустимо цілий сезон Аркейну, що всі будуть говорити, робити і думати про це. Це не просто історія чи проєкт, а як вам не подобається, селяві. Це типу, ні, воно мусить бути крутим, тому що воно так хвилює нашу аудиторію, про яку ми так дбаємо. Тож, нелегко приймати рішення, тримаючи це в голові. Аркейн. Переправа до ущелини. Частина 5. Ми зі шкіри пнулися. Це трохи проблематично Вони просто. трохи пропустили. Так, маємо, що маємо. Я намагаюся врятувати вас від знищення. Добре, далі. Якщо це питання життя і смерті, зволікати не доводиться. Доводиться. Бо не доводиться, закінчується надто рано. Дійсно. Я ніколи не працювала над анімаціями до цього проєкту. Я гадала, що це погано, але мені недавно сказали, що вони саме це й шукали. Тож я така, о, добре. Звучить дуже розлючено, аж надто. Вони вклали так багато деталей і ідей в анімацію, що ти сама хочеш постаратись. Хочеться зробити теж так детально, виважено, щоб звучало так само круто, як виглядає. Енді мікшер звукових ефектів. Весь крутий дизайн, зброя. Звук – це те, що, на мою думку, об'єднує багатьох людей. Вони можуть цього не усвідомлювати, як і музика. Музика – це універсальна мова. Є щось у цих звукових хвилях, що проникають у ваше вухо, що дуже допомагає оживити певні речі. Ну от, коли я йду дивитися страшилку, я ж закриваю вуха. Я не закриваю очі, розумієте? Підтримую мирну угоду радника Таліса. Що там було? 5? Так. Або Розділи отам. Кинь зброю!
Зрештою, ціль ясність. Вважається, що воно має бути непомітним. Якщо помітно, схоже, що щось зроблено не так, бо сцени правдоподібні, лише коли люди вірять, що в них. Звиняй, мій годинник дзвякнув, зіпсув твою фразу. Чорт. Переписуємо! Нам треба було зробити футболки з написом «Звукові Звукові братки». братки Аркейн. Або «Я з дурбецелом». Ми звукороби. Ласкаво просимо Подякував. до H150. Величезна порожня кімната. Цілісінька кімната лиш для нас. Дякуючи ковіду. Ці кімнати ідеально підходять, щоб зробити звуковий ландшафт і деякі тимчасові мікси, щоб потім піти на сцену і налаштувати. В Бреда дуже схожа. Насправді ідентична, за винятком, що в мене кілька рослинок. Я дуже люблю рослинки, але в цій кімнаті їм не вижити. Тож довелося знайти найреалістичніші штучні. Це ж Таргет. Ну, у Таргеті класні штучні рослини. Ну, а це Motion Picture MPCE Awards. Це за той, що біжить по лезу, а це за гру Resident Evil. І сподіваюся, тут стоятиме третій. Коли ти повернешся знімати про другий сезон. Працюючи над звуковим дизайном в анімаціях, ви починаєте повністю з нуля, цілком з нуля. І часто легко зробити лише мінімум того, що потрібно для сцени, бо це свого роду естетика. Але з першого ж дня ми сказали, давайте створимо суперавтентичний звук. Зрештою, наша робота з Бредом полягає в тому, щоб працювати над взаємозв'язком між діалогами, музикою та ефектами, щоб допомогти зробити правдоподібну історію. У нашому другому епізоді була сцена ради, де Джейс повинен відповісти за своє несанкціоноване дослідження. І ця сцена мені ніяк не заходила. Анімація і все. І я глянув на сторінки зі сценарієм. Ні, це правильні слова. Вони говорять правильні речі. Анімація виглядала чудово. У чому ж проблема? Компоненти були набагато небезпечніші, ніж я гадав. Звучить так, як це й було записано у студії. Перечать правилам Ну, типу. І що я наразив людей на небезпеку. Це було необдумано. Але задля того, щоб показати простір того приміщення, треба додати реверберацію. Воно революційне. Яким чином? Я бачу лише хлопчину, що грається з речами, в яких не тямить. Тоді відчувалось, наче слова розширювались по цьому моторошному простору. Здавалося, що кожне слово має набагато більше значення. І це був перший раз, коли я дуже добре відчув цю сцену. BG. Фони. Фони кажуть нам, у якому світі цей персонаж? Що відбувається довкола? Що може відбуватися? Мовлення фонів схоже на шпалери. Вони закладають базу. Іноді це поєднання того, що ви записали у полі. Ми намагалися виходити на вулицю принаймні раз на тиждень або у вихідні. Я постійно записую. У моїх батьків є цей 4х5. Коли я понизив записи, які зробив, то отримав це. Двигун мав такий повторюваний. І я тоді подумав, це ж по суті промисловий заун. Ну, викиди пари – це повітряний компресор, занижений звуком. А фолі, шумові ефекти це вже наступний рівень створення такого реалізму. Для анімації це потужно. Команда Фолі була нашими хорошими друзями в One Step Up. Ден О'Коннелл, Джон Кутчі – все замотили. Кожна з цих доріжок – це хтось, хто спостерігає за цією сценою і відтворює звуки ніг якогось персонажа, повертається назад і робить для наступного. Кроки, реквізит, що є. Це реквізит, коли ставиш на стіл. Видає звук. А ще спорядження і... От Вай має куртку з пряжкою, правильно? І пряжка видає звуки. Ось так.
можна отримати різні відчуття від кожної особи. Ми з Бредом працюємо в світі створення ігрових ресурсів і персонажів, де в іграх ці звуки грають велику роль. Тож наше бачення на це таке. Нам ще треба? Додайте звуку. Знаєте, Ден і Джон, те, що вони зробили, це їхній матеріал завжди на 90% готовий, і він чудово підходить. Але іноді його потрібно прикрасити. Фолі сам по собі не робить те, чого нам потрібно досягти. Просто сирі звукові ефекти. Немає того реалізму та текстури, які нам потрібні, щоб звучало як справжнє. А якщо об'єднати, Там було багато органічних записів, і думка, яка прийшла в звуки природнього походження, з природних джерел. Я типу підбираю все, що звучить круто, і вставляю. Отак от. Зараз лось почне вбігати в будівлю. От прямісінько крізь стіни. Але я взяв це і відредагував. 50-й калібр. А як щодо кастаньєт? У мене тут купа дивного мотлуху. Для мене найбільшою магією був гекскор. І це початок та зародження магії Ліги Легенд. Створення чогось, що звучало б абсолютно по-новому. Це було початком, мало розвиватися протягом сезону. Я виділив часу і записав кілька келихів. Тобто звук піднятий і змінений тремулятором. А ще перероблений доплером. Ну, а потім Бред морочиться із синтезаторами, робить дзвінки, тональні звуки хором. А тут так наче переплітаються обидва звуки. і шиммер, те все з шиммером. Так, звук шимеру — це в більшості твій голос. Прикинь, якби ми так розмовляли насправді. Еліоте! Тож це тонни записів оцього дали нам цю дивну палітру матеріалу, з якою можна гратися. Кинути це через імпульсну зміну, взяти це, а потім додати до нього рідку речовину. Класне з Бредом те, що ми добре працюємо разом. Ви створюєте будівельні блоки, як це люблять називати Riot. Берете ці блоки і набудовуєте поверх них. Будуєте все вище і вище, вище, ступаючи на 6-7 кроків далі свого першого кроку. І отримуєте щось дуже круте. А потім берете свою кепку звукового редактора, берете всі ті круті речі, порівнюєте з картинкою і приймаєте важке рішення, чого позбутися, а що залишити. Тобі усе ще не вистачає тих ударів мечем? Тих Коли змахів воно мечем? розрізає, то ні, а тобі? Ану, вімкнено. Котра там? 3:30? Маємо півгодини. Це був перший варіант. Він, таке. Бо він просто є в реєстрі музики. Будь-який звуковий дизайнер може створювати дивовижні звуки. Але щоб створити ясність і розповісти історію, яку намагається зібрати режисер, ви повинні вміти багато змінювати. От ці феєрверки, які я записав, дає цей шиплячий ефект. І я роблю один трюк, фактично просто графік.
Але люблю отак іноді робити замість тремулятора. Просто витягую його отак. Часто роблю, коли це якісь створіння. Ось що виходить. Чуєте, як воно трішки прорізається? Мене просто вражає, типу. Кажуть, гей, нам потрібен звук для плазмового леза Севіки. А він такий: потримайте моє пиво. Зараз я знаходжусь вдома в батьків на півночі Німеччини. Ось вам один приклад того, як я думав над історією Аркейну. Безумовно, були моменти, коли я був перевантажений. Ну, кажучи за себе, я така людина. Я насправді добре працюю під час стресу. За винятком випадків, коли є стільки стресових речей, що почуваєшся, наче втрачаєш контроль, якщо розумієте. Анімація там, музика там, озвучування. Варіант 75. Прибутки різко падають. Думаю, непогано було б на прибутки різко впали, типу, Бахкати. та ніби бахкати. Не знаєш, чи сюжет останніх серій підійде, бо там планується другий сезон. Тут вже купа моментів, де відчуваєш, що вже забагато всього. Думаю, саме тому рівень вигоряння шоуранерів становить близько 100%. Отак от. Знаючи, що шоу вийде в листопаді, для мене це нереально, допоки воно справді не побачить світ Божий. І зараз те, що не дає мені спати вночі, це впевнитися, щоб наступний сезон не розчарував. Є інший варіант, так? Померти або визнати, що деякі речі недосконалі. Або щось таке. Це ж інший шлях, правда? Це був шлях, яким вони могли б повернутися до людяності. Думаю, нам потрібно знайти нову структуру. Ми відчуваємо, що можемо це спростити. Велика надія зустрічі з Фортіш. Визначити останні епізоди другого сезону. Кінець, про який я, звісно, не буду багато говорити, є доволі таки складним. Що ще хочете забрати? Ще можна забрати. Є одна новинка в кінці. Кажемо: о, схоже ж було у 206-й. Гаразд. Це те, на чому ми побудували весь епізод. А тепер цього більше немає. Тож давайте просто переробимо усе. Ця частина особливо важка частина історії. Перейти від середини до добре на шляху. Останній пробіг на зірці смерті щось таке. Так важко витерти усе начисто. Я думаю, мені потрібно відійти назад і спробувати зрозуміти цей епізод, не думаючи про те, про що ми говорили. Розумію. Але ми також не хочемо, щоб дитина народилася зараз, Алексе. Не хочемо, щоб вона захлебнулася через воду у ванні. Тобто, що, ми зараз заповнюємо ванну ще більше водою? Багато води. Ми не зливаємо воду з ванни, ми її лише додаємо. Дитина невпинно тоне. Власне, я обводжу точне місце проблеми. Тому що, коли ви кажете, тут трохи розмито, чи отут якась помилка, інколи важко просто визначити правильне місце та правильний кадр. Як ви можете бачити, нам не видно оцей осколок за склом. Але скло прозоре, тому ми повинні його бачити. Тож це проблема. Можна назад? Здається, я щось помітив не те. Трохи раніше, по кадрах. Ось тут. Фортіш, Арно та Паскаль. Я дуже їм довіряю. Ось, бачите, є рядок. Так, ось він.
У них добрі серця. Просто знаєш, що вони завжди будуть на стороні якості та пристрасті. Руку потрібно так підсвічувати чи ні? Ні, цього не повинно бути. Ми щоразу можемо додавати щось ще, і це нас трохи засмучує, тому що ми певною мірою перфекціоністи. Це добре, нехай вже буде. Іноді Відпусти це клавіатуру. дуже важко. Так. Останній кадр останньої серії. Ви зафіксували картинку? Та не повністю. Ну, воно ніколи не зафіксоване повністю. Поки вже все не буде на О, Нетфліксі? так. Ей, начебто завершуємо останню хвилину вже. Усі нотатки зрозумілі. Та. Люди кажуть, коли над чимось працюєш, ти залишаєш клаптик себе. А у цьому випадку це безумовно вирвало з мене цілий клапоть. Я вважаю, що найкраще, що я міг би якось зробити, і сподіваючись додати ще певної цінності, це створити матеріал, у якому ми ставимо відповідні запитання з різними точками зору. А кажучи про Вайта Джинкс, запитаннями є: чи можеш ти коли-небудь пробачити монстру? Як далеко ти готова піти заради своєї сестри? Чи є лінія, яку не можна перетинати задля її спасіння, і сказати: вибач, тут я маю тебе залишити? Так краще. Я не знаю, що ти забрав. Давай назад. Якщо ми можемо чогось досягти з Аркейном, окрім як простої розваги, це чи є якісь хороші запитання, на які кожен має сам відповісти. Гадаю, це найкраще, що може надати Аркейн. Тепер все. Гаразд. Це буде перший медіапродукт в історії світу, запущений всюди, одночасно включаючи Китай. І ми залучили Netflix та Amazon як партнерів, тому що ми ведемо трансляцію на Твічі, і гравці можуть це повторно транслювати. Божевілля, яке роблять лише в Riot. Ніхто такого не робив. Дуже приємно вітати Алекса І та Крістіана Лінке на сцені прем'єри. Чи на багато речей у житті ви витрачали 6 років, працюючи над одним проєктом? Чи було ще щось, на що б ви витратили 6 років життя? Шлюб? Саме так. Ну, знаєте, було дуже дивно усвідомлювати, що цей день нарешті настав. Ми довго над цим працювали, і нарешті воно тут. Ми, звичайно, не очікували чогось такого масштабу для його випуску, тому це дуже круто. Для нас важливо створити те, чим може пишатися наша аудиторія. Ми одягаємо піджак, так, але без штанів. Це межа. Якби я був кимось, хто насправді був там, я б злився, що мене переслідують роботи. Зважаючи на це, будучи роботом, я не маю жодних проблем поставити когось у незручну ситуацію, бо вони повинні розмовляти з айпадом на палці. Я 100% тут комусь заважаю. Я підписаний на тебе в Ютубі. Чекай, ти реально знаєш, хто я Та взагалі я такий? підписаний Ні. на тебе в Ютубі.
Я ваш великий шанувальник. Дивлюся всі ваші відео. А я ваш велетенський шанувальник. Мрією і надією завжди було те, що ліга стала початком набагато більшого. Але очікування шанувальників лише зростають, тож ми сподіваємося, що все вдасться. Я давно співпрацюю з Riot. Я Браум у Лізі Легенд. Стоп, ти Браум? Я Браум. Серце найсильніший м'яз. О, боже мій! Відповідальність за це мене трохи лякає, бо очікування від шанувальників дуже відчутні, і ця напруга, вона навіть в інтернеті відчувається. Мій агент сказав спробувати, і я кажу: о, круто! Темношкірий юнак, науковець, він дуже крутий. Ну і коли я прийшов, це набагато масштабніше, ніж я думав. Привіт! Привіт. Давно не бачились. Я знаю, ти таки пам'ятаєш мене. Дякую. Чудова робота, до речі. Я впевнений, що ви були на багатьох прем'єрах. Це сильно відрізняється від більшості. Маю сказати, що тут набагато крутіше, ніж більшість. Riot робить все правильно. Виробнича вартість тут просто неймовірна. А як підходите до такого виклику? Так, просто гадаю, що загальна тема ненависті до того, кого любиш, і любові до того, кого ненавидиш, це життєво. Працюючи над чимось подібним, ніколи не знаєш, як виглядатиме кінцевий результат, але команда, яка стоїть за цим, абсолютно неймовірна. І з першого ж дня я знала, що хочу брати участь. Не можу дочекатися реакції фанів на це шоу. Я дуже схвильована. Круто, так. Я ніколи так не пишався своєю роботою. І нарешті сьогодні весь світ може увімкнути Netflix і подивитися. Це робить мене дуже щасливим. Це дуже дивне відчуття. Це буде особливо. Я гадаю, надто сильно боятимусь побачити реакції. Просто подивлюся прем'єру і не дивитимусь в інтернет, скільки зможу. Ми витратили на це 6 років, розумієте? І що хтось зможе... лайно якесь. Це просто, було б жорстоко. Єдине, що я можу з упевненістю припустити, це те, що публіка ліги буде нещадною. В яку сторону воно б не пішло. Якщо їм сподобається, вони, певно, пришлють мені кошики з їжею. А як ні, то надішлють мені кошики з лайном. Коли Крістіан надіслав мені перший варіант останніх 5 хвилин 3-го епізоду, я скрикнув. Прямо таки ридав. Це було просто. Вибачте, навіть подумавши про це. Стільки людей так важко працюють, намагаючись виправдати очікування людей, і вони роблять це з любов'ю і з почуттям відповідальності не підвести гравців. Насправді ми неймовірно пишаємося тим, що бачимо реакцію і що це взагалі відбувається. Ми їм покажемо. Ми усім їм ще покажемо.
Я надзвичайно пишаюся командою. Я дуже рада за Крістіана і за всіх, хто допоміг це втілити. Сотні людей працювали над тим, щоб зібрати все, не кажучи вже про тисячі авторів, які створили лор, який ми змогли потім використати тут. Відчуття, яке ми хотіли дати людям, те, що ми робили все з любов'ю та турботою. Люблю тебе, Як чуваче. тобі? Ой, я такий щасливий, а тобі як? Я сьогодні взагалі у телефон не заглядав. Тож, можу дійти припущення, що всі ненавидять шоу і нас всіх закриють взагалі. І це остання ніч радості, яку ми матимемо в нашому житті. Ви, напевно, ще не бачили жодного огляду. Ні, я не торкався свого телефону і не хочу. Ти навіть не хочеш. Обов'язково тобі Сподіваюся. сподобається. Дій один огляд. Netflix? Так, до біса пишаюся тобою. Ну що ж. Мої очікування були такими: все буде файно. Але після фіналу. Яким я був дурним. Це було так блискуче. Сьогодні ми дивимося нове шоу Netflix Аркейн. І я хочу почати зі слів, це бомбезно. От лайно. Ова, це вогонь. Вибачте. Я такий приголомшений. Загалом через вдячність. Я так пишаюся, що ця команда, ця досконалість перевершила всі мої очікування. І я дуже добре знаю, яким дико неймовірним був цей підйом. Я буквально сказав йому: якщо шоу потоне, то я разом з кораблем. Буквально, можете звільняти. Дякуємо, Крістіане, за довіру до нас. Довіра, ви знаєте, довіра до Фортіш. На самому початку Фортіш. Дякую, Крістіане. Дякую всім. А тепер нехай вечірка почнеться. Багато людей були зацікавленими, і я також вважаю, що силу та якість Аркейну створило те, що усі були дуже пристрасними, завжди мотивованими. Мені здається, була така ідея перевершити себе. Не зупинятися на досягнутому і ризикнути. І гадаю, це також окупилося. Нещодавно був на вечері з директорами Фортіш, і вони сказали, що дуже щасливі зараз, тому що коли вони потрапили в цю індустрію, вони дуже хотіли створити щось, що стане історією світової анімації. І вони посміхалися і говорили, що це таке полегшення, що через 6 років вони відчувають, що працювали над чимось, що є частиною історії анімації. Немає значення, чи має проєкт шалений успіх, чи він нормальний, чи гірший за це. У всякому разі, ми створили те, що значно просунуло світ анімації уперед. І справді значно. Класно видертись вище, га? Той факт, що ми можемо провести 5 годин тільки в самому Пілтовері та Зауні, а потім зробити це знову у другому сезоні, перш ніж ми почнемо віддалятися від цього єдиного куточка світу та жменьки персонажів. Сам простір можливостей такий шалений. Алекс сказав мені минулої ночі. Каже, я бачу, як я розповідаю історію того світу наступні 30 років. І це маленьке диво, що шоу взагалі зняли. І це ще менше диво, що стільки багато художників божественного рівня зібралися разом до роботи над цим проєктом. І ви не можете не пишатися тим, що вони зробили. Тож, так. І ще одне благословення та прокляття для нас з Алексом. Ми вічно незадоволені і хочемо, щоб було ще краще. Тож, незалежно від ваших знань, про те, що буде у другому сезоні, завжди буде безліч новин для відкриття. Люди будуть в захваті від того, що знаходитимуть.
Я приєднався до Riot, тому що мені сподобалося грати в цю гру. Полюбив її. Коли ми з Алексом почали говорити про створення чогось типу Аркейну, ми хотіли це зробити, бо хотіли б таке дивитись. Любимо цих персонажів, ми любимо ці світи. Я думаю, що, напевно, моя улюблена річ в Аркейні – це те, що я дуже впевнений у тому, що зараз багато людей працюють над Аркейном, які відчувають, що вони працюють над найважливішою справою свого життя – своєї кар'єри. Знаю, що люди ставлять собі виклики, працюючи над чимось важливим, озирнуться назад і скажуть «Так, це гордий момент мого життя». І для мене це, мабуть, найважливіше. Аркейн. Переправа до Ущелини. Українською озвучено кланом Кайзоко. Переклад Клаптик. Озвучували Совеня, Еретелька, Вовка Міко, Клаптик, Реджис, Редмайнд та Фанат 22012. Зведення звуку Фанат 22012. Дивіться також анімаційне шоу Аркейн в нашій адаптації. Привіт, це Клаптик. Так, це остання частина, і я хотів би подякувати усій нашій команді, хто працював над адаптацією самого Аркейну, а потім і документального серіалу. І ми всі ще обов'язково зберемося для другого сезону. Я доволі схожий з Крістіаном тим, що він казав, що він хотів би це бачити. Я так само хотів би це бачити, але українською з нашими прекрасними голосами і з правильною адаптацією. Я старався дуже добре перекласти все, зберегти усі деталі. І дякуємо вам за перегляд та підтримку.